Caio. Полінувалася з вами, прогулялася. Давайте, дітки, я буду загадувати вам загадки, а ви всі будете відгадувати. До
то сиплеться сніжинки, люди всі несуть ялинки. Старий рік кудись утік, так приходить. Правильно, молодці, на святковій площі стоїть, як картинка, весела, зелена красуня. Правильно, молодці! Вздовж ріки стоять мости, а по них іти, іти. Це надовго і всерйоз, бо скував дідусь. Правильно! Круг ялинки – справжнє свято. Тут і дітки, і звірята, пісні, танці. Шум і крик так стрічають. Новий рік! Ой, гарні, дякую, молодці! Гарне зимнє свято, хай радості у вас буде багато, дуже багато. Навіть я не чиста сила, з вами, дітки, одобріла. Гарно, дітки, відгадали всі наші загадки. Справді, я навіть прокинулась, одягла все в зимовий одяг, зателефонувала Миколаєві і допомогла йому зібрати подаруночки для чемних діточок. Зимонька, а в мене є гномики, але вони трошки бешкетники. Допоможеш їх перетворити на чемних діточок? Ну добре, але для цього вони повинні затанцювати. Добре, але де ж вони?
зараз, щоб ми з вами іще більше зігрілися, пропонуємо вам танці зігріванці. Ну ж бо з нами. Чарівну звістку чути час. Святий Микола вже в дорозі і поспішає він до вас. Усе про всіх він добре знає і за добро нагороджає. Несе дарунки діткам чемним, а не слухняним. Щось неприємне. А у нас нічемних немає. Хай же швидше він завітає. Адже ви маєте бути чесними та чемними, добрими та вірними, щоб тішилися вами ваші тато і мама. Я дарунки свої просто так не даю. За хороші справи я торбинку свою віть розв'яжу для дітей, що достойні награди. Хай розкажуть про справи хороші свої, а я послухаю. Ну що, діти, розповімо Миколаю віршика? Тож запрошуємо вас у резиденцію до Святого Миколая, і ви зможете йому розказати віршики і бажання, і отримати подаруночок.